ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. На базі Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ стартував відкритий чемпіонат Національної поліції України з багатоборства серед кінологів. На місці події працювали наші колеги з Дніпра – Микита Дрюченко та Олександр Шалдибін. На турнір з'їхалось 28 команд та 40 учасників з різних областей України. Серед учасників і миколаївський інспектор-кінолог Євген Хмілінський з вівчаркою Бароном. На чемпіонаті поліцейські кінологи демонструють навички та здібності службових собак. Разом з собаками давають змогу перешкод. Попереду два бар'єри. Підтримаємо учасника і його чотирьох. Красава! Молодці! Потім стрибок з однієї перешкоди на іншу і віраж на шляху до двох останніх етапів. Долаючи дистанцію, не всі учасники бажали лізти вгору чи стрибати через бар'єри. Тому їм доводилось допомагати. Чемпіонат триватиме до 9 серпня. Цього дня відбудуться змагання із затримання умовного порушника закону. Відомі миколаївці зіграють у футбол, аби зібрати кошти на лікування тренера Сергія Корчинського. Про це стало відомо під час прес-конференції у Миколаївській міськраді. Благодійний матч «Зірок» відбудеться в рамках святкування Дня міста і День фізичної культури і спорту. Сформують дві команди по 11 гравців, які гратимуть два тайми по 30 хвилин. Ми запросили в команду міського голову, першого заступника, всіх раді бачити. Також у нас в команді, не в нас в команді, або в нашій команді, або в іншій планується і заступники облдержадміністрації. І якщо захоче прийняти голова облдержадміністрації, ми будемо раді бачити його на полі. Остаточний список ще затверджують. Вхід на стадіон буде безкоштовним. До початку матчу відбудуться відкриті олімпійські тренування, а благодійні скрині розташують на території стадіону. 50 тисяч. Другий і третій місяць сказали, що буде сума трошки менша. Точно я назвати не можу. 150, 200 я не можу вам точно сказати. Ну, знаю, що заключено був договір на 3 місяці. Перший місяць обійшовся 250 тисяч. Сергій Корчинський був тренером Олега Машкіна. Цей тренер довгий час працював і зі мною. Я під його керівництвом і став чемпіоном Європи серед юнаків 95-го року і був срібним призером чемпіонату світу 96-го року на Кубі. Довгий час в нього тренувався, тому, звісно, ми хочемо йому допомогти. Тренер, який вимагає вимагає результат. Він працював з багатьма боксерами і майже всіх боксерів він доводив до європейського світового рівня. І ви знаєте, і Дерев'янченка Сергій, який зараз працює, і дуже багато поколінь, яких він виховував і довів до високих результатів. Нагадаємо, 13 квітня на Сергія Корчинського було здійснено напад. Як наслідок, у чоловіка закрита черепно-мозкова травма, перелом основи черепа, забій головного мозку. Третій місяць Сергій перебуває у київській клініці. Всі зібрані кошти під час матчу будуть перераховані на лікування заслуженого тренера України. Благодійний матч «Зірок» відбудеться за місяць, 9 вересня о 17:00 на центральному міському стадіоні. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаїв. На цьому у мене все. Я з вами прощаємося. Зустрінемось о 13:30. Гарного дня!